Відбулось перше засідання тимчасової контрольної комісії обласної ради з питань перевірки умов приватизації Бурштинської ТЕС та виконання інвестиційних зобов'язань ТЕК «Західенерго». Треба буде дослідити, що було передбачено, що зроблено і на якій стадії. Уже зараз попередньо не хочу робити висновки, знаю, що все порушено і, на жаль, не виконується. Інформативно вивчити для свого розуміння і потім повідомити громадськості, населенню, депутатам, чи в повній мірі, чи правомірно виконана інноваційна угода, інвестиційна угода щодо придбання пакету акцій. Голова правкому Бурштинської ТЕС заявив, що покладених на ТЕК «Західенерго» зобов'язань соціальні, екологічні та економічні сферах не виконували. Вони повинні встановити були обладнання для вилову сірки і азоту. На сьогоднішній день у нас є 12 блоків, з них тільки на 5-му і 7-му встановлено таке обладнання. Тобто 10 блоків такого обладнання немає. Інфляція з того часу склала більше як 100%. Це означає, що вони зарплату працівникам повинні підняти були у 2 рази. Вони цього не зробили і постійно ссилаються на оціночне поняття, називається фінансові можливості. Якщо в них будуть фінансові можливості, то вони будуть. Контроль за виконанням інвестиційних зобов'язань здійснює Фонд державного майна України. Директор регіонального відділення фонду повідомив, що такі повноваження тільки у центрального офісу. Туди ми звернулися з запитом на отримання публічної інформації. У відповіді зазначено, що виконання зобов'язань частині Бурштинської ТЕС забезпечено. Це і підвищення заробітної плати, індексація заробітної плати та заохочення. Також зазначають, що товариство не допускало виникнення заборгованості, а навпаки надавало матеріальну допомогу від стажу роботи та до свят. Директор Бурштинської ТЕС Андрій Шувар наразі знаходиться у лікарні після дорожньо-транспортної пригоди. У відповіді на наш запит на інформацію ТЕК «Західенерго» зазначили про виконання інвестиційних зобов'язань відповідно до трудового законодавства та з дотриманням положень колективного договору. Міський голова Бурштина Роксолана Джура зазначає, що конфлікт внутрішній між працівниками і керівництвом. Власник діяв згідно законодавства. Люди продавали свою частку майна в даному підприємстві. Тому я думаю, що тут законних порушень немає. Внутрішній конфлікт на Бурштинській ТЕС – це їхній цілісний організм, який має свої правила, який має свої мотиви і мотивації. На комісії обговорили подальші напрями роботи та розділили обов'язки щодо соціальних, економічних та фінансових складових. Вікторія Ковцун, Андрій Шостакевич, ТРК «Карпати».